Ще з далекого 1980 року і донині, в першу неділю жовтня, українські школярі поспішають привітати своїх вчителів із їх професійним святом – Днем працівника освіти. Відзначити День вчителя до обласного центру приїхали освітяни з усієї області. Свято розпочали державним гімном України. Відкривали захід головний освітянин краю Ганна Солбкова та керівництво області, які привітали вчителів з професійним святом, високо оцінивши працю вчителя та їх вагомий внесок у розвиток наступних поколінь. Мабуть, жодне професійне свято не відлунюється так чисто і дзвінко в серцях дорослих і малих, зовсім юних і літніх, як цей осінній день. І розумію, яка ваша професія, що ви передаєте знання майбутньому поколінню. Знання нашої нації – це майбутнє нашої держави. Кульмінацією свята стало нагородження престижною обласною педагогічною премією імені Августина Волошина кращих вчителів краю. Цього року премію вручили 20 педагогам з усіх районів та міст області. Серед вчителів нагороду отримала й переможець всеукраїнських змагань «Учитель 2016 року» у номінації «Англійська мова вчитель Бергівської школи» Віолета Македон. Буквально днями Віолета провела прекрасний всеукраїнський семінар, де було присутньо понад 70 фахівців, які визнали її стиль і її роботу як робота учителя нової української школи. Сьогодні Віолета отримує премію Августина Волошина, а завтра Віолету запросимо на зустріч із президентом України для вручення найвищої нагороди «Заслужений учитель України». Після привітань та вручення нагород для присутніх педагогів відбувся святковий концерт, учасниками та творцями якого стали самі учні.